Open, please, our books, page 15. Відкривайте, будь ласка, наші книги на сторінці 15. Сьогодні у нас з вами writing – письмо. Тож, працюємо в тоненьких зошитках. Ми маємо з вами ось одне таке завдання, дуже цікаве, до речі. Find an old magazine – знайдіть старий журнал. Я думаю, що він у вас є. Cut out a picture of a boy or girl. Виріжте малюнок дівчинки чи хлопчика. Stick it on the sheet of paper. Приклейте його на клаптик паперу. Give him her an English name. Дайте йому або їй англійське ім'я. Кого ви виріжете, або хлопчика, або дівчинки. Write 6 or 7 sentences about the boy, girl. Напишіть 6-7 речень про цю дівчинку або цього хлопчика. І уявіть, що в нас ось такий є зразочок, вирізали з журналу фотографію хлопчика і ось про нього пишуть. This is Tim. Це Тім. He's from London. Він з Лондона. He is 10. Йому 10 років. He has got a big family. Він має велику сім'ю. He hasn't got pets. Він не має домашніх улюбленців. Tim has got two friends. Bill and Ron. Tim має двох найкращих друзів. Біла і Рона. Tim likes doing sports. Tim полюбляє займатися спортом. Виріжте, будь ласка, якщо хлопчика, можете, звичайно, переписати цей зразочок і замінити лише ім'я. А якщо дівчинка, не забуваємо змінювати he на she. І теж можна використати ось цей гарний зразок. Ну що ж, працюйте і отримуйте гарні оцінки. Goodbye, до побачення! Зустрічаємося в наступному відео. Не забувайте підписатись на канал English Bee.